Скандально відомий депутат Верховної Ради з Волині, колишній очільник партії «За майбутнє» олігарх Ігор Палиця, який і у 2023 році в парламенті з'явився лише раз, з доходів задекларував дивіденди та заробітну плату, хоч працював він у Раді лише день. Навіть попри це його статки чималі, бо ж порівняно з 2022 роком збільшилися у 12 разів. Свою декларацію політик опублікував в Єдиному державному реєстрі декларацій 19 березня. Як пишуть журналісти сайту «Новин Луцька» та «Волині Конкурент», вже не раз він обіцяв вказати у щорічному звіті свого сина Захара та колишню дружину Оксану, на яких розписана левова частка бізнесу народного депутата. Зокрема, то Буковель, земля і квартири у тому ж таки Буковелі та нерухомість у Львові та Одесі. Проте у декларації з членів родини досі фігурує лише донька Марія, яка проживає у Швейцарії та не має ані бізнесів, ані інших доходів. До вересня 2023 року скандально відомий олігарх Палиця отримував заробітну плату як нардеп. Так, згідно з декларацією, йому нараховано 584 тисячі гривень зарплати. В середньому за місяць це майже 49 тисяч гривень. Проте, як повідомив голова Верховної Ради 9-го скликання Руслан Стефанчук, з вересня Ігорю Палиці зарплату не нараховують через систематичну відсутність на засіданнях. Окрім цього, він отримав рівно 5 мільйонів гривень дивідендів від ЗОВ «Лукпойнт». Також, як пишуть журналісти сайту «Новин Луцька» та «Волині Конкурент», на рахунках у банках народний депутат з Волині зберігає понад 2,7 мільйона гривень, у приваті – 1,79 мільйона, в «Айбоксбанк» – 1 гривню та в «Універсалбанку» – 924 тисячі гривень. Готівкою ж Палиця тримає 440 тисяч гривень. У декларації за 2023 рік, як і в декларації за 2022 та декларації за 2021 рік, народний обранець сказав, що є засновником фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» та двох компаній – вже згадана ТЗОВ «Лукпойнт» та ТЗОВ «Хайв'ю». Вартість першої фірми становить 14 мільйонів гривень, а другої – лише 1000 гривень. Серед цінного майна в декларації скандально відомий олігарх з Волині Ігор Палиця вказав три годинники. Два «Аудемарс», вартість одного такого може сягати понад 10 мільйонів гривень, та один «Ролекс». Разом з тим, їхня вартість у документі не вказана. Також олігарх орендує два офіси в Луцьку і має у місті квартиру, яку на нього переписав батько Петро Палиця. Вартість житла – 2 мільйони 700 тисяч гривень, а площа – 423 метри квадратних. Як зауважують журналісти, у 2022 році Ігор Палиця увійшов до сотні найбагатших українців за версією журналу Forbes Україна, хоча його рейтинг і опустився з 44-го місця на 49-те. Разом з доходами у 2023-му в Палиці виросли й витрати. Так, минулого року на послуги охорони він витратив 600 тисяч гривень. 1 мільйон він заплатив за управління корпоративними правами ТОВ «Лукпойнт». Також тратився і на послуги з тимчасового проживання 2 мільйони 641 тисячі 780 гривень. З отриманих дивідендів нардеп сплатив 250 тисяч гривень податку. Ще раніше Центр журналістських розслідувань «Сила правди» досліджував, що політик міг би задекларувати, якби дотримав власного слова. Крім того, у 2021 році Офіс генерального прокурора відкрив кримінальне провадження щодо ймовірного вчинення злочину нардепом Ігорем Палицею, а саме легалізацію незаконно отриманих доходів. Проте результати цього розслідування невідомі.